умовно будівництво житла і площі, це є покращення умов проживання населення і в першу чергу соціальних таких умов. А от питання забезпечення населених пунктів, там, де це житло будується, водними ресурсами, це окреме питання, яке потребує, знову ж таки, відповідної інфраструктури. Тому що головна проблема на сьогодні Криму навіть не ресурси, які там є, а їх раціональне використання, втрати в містах і в населених пунктах, які там спостерігаються, втрати при транспортуванні води від джерел накопичувальних системи водопостачання. Оце величезна проблема Криму, яка сьогодні говорить про те, що якщо так далі буде продовжувати і влада не буде вкладати кошти у цю інфраструктуру водогосподарську і системи водозабезпечення, то будівництво житла, скільки вони б не будували, проблеми з водою вони будуть залишати. Ну, что... Особливо в частині її якості. Вот я хотела у вас спросить, что будет на практике означать та ситуация с водой, которая существует в Крыму, и существенное увеличение строительства жилья. Вот как для жителей этих новых домов, так и для жителей старых домов в этом населенном пункте, где появится такое большое количество многоквартирных домов? Я хотел бы обратить внимание, что жители взагалі ті, хто мають відношення до цього будівництва, повинні розуміти і повинні ставити питання, чи є, чи відбувається паралельно з будівництвом цього житла, заміна і будівництво нової інфраструктури по водоподачі, водовідведенню також. Тому що це взаємопов'язані дві речі – водопостачання і водовідведення. Якщо житло будується, а система водопостачання і водовідведення не змінюється, не здійснюється її реконструкція, нове будівництво не здійснюється, то ці жителі, які отримують нові квартири, будуть мати старі проблеми з відсутністю якісної води і взагалі кількості.